Доброго дня, шановні колеги. Щойно завершили прекрасну зустріч з педагогічним колективом прекрасної школи, прекрасного славного міста, яке святкує сьогодні 400 років. Обговорили питання освітньої галузі, я розказав про те, що ми бачимо в перспективі для освітян. Зокрема, і торкнулося питання заробітної плати і підвищення заробітної плати. Насправді, можу сказати, що отримав велике зарядження позитивом, оскільки в стінах школи серед вчителів завжди дуже приємно знаходитись. І хочу підкреслити, що насправді наші освітяни є найкращими. Їх треба трошки підтримати. І я переконаний в тому, що результати будуть ще кращими щодо освіти наших прекрасних дітей. Будь ласка, ваше запитання. Прошу, ти фонд академічних стипендій, але за рахунок зменшення фонду соцстипендій. Ваш коментар про це. Ми маємо сьогодні навіть збільшення в проєкті бюджету на 2017 рік оплати стипендій більше, ніж на 500 мільйонів гривень. Це означає, що ми покриємо стипендіями всіх тих, хто має на них право. Логічно погодитись з тим, що ми маємо збільшувати мотивацію за успіхи у навчанні. І тому академічні стипендії мають бути підсилені. Але я хочу підкреслити, що дуже важливо стипендіями захистити тих, хто потребує цього захисту через невеликий дохід своєї родини. Тому я вважаю, що Міністерство освіти знайде необхідний баланс для того, щоб і стимулювати успіхи у навчанні, і захистити тих, хто потребує захисту соціального. Прошу вас. Дякую за ваше запитання. Ваше місто, враження залишило по собі дуже і дуже приємне. Перш за все, це вашими людьми, які є дуже доброзичливими, і це саме велике надбання і саме велика цінність будь-якого міста – це городяни. А що стосується міста обласного значення, то що за декілька років фінансової децентралізації, яку ми розпочали в 2014 році, я був ініціатором цієї реформи, хочу підкреслити, результати є вражаючими. Навіть ваше місто отримало в цьому році зростання бюджету на 50%. В наступному році ми теж передбачаємо збереження фінансової децентралізації і ще 9 мільярдів гривень, які підуть на всі міста країни і на всі населені пункти, на об'єднані територіальні громади. До речі, я так розумію, що ви плануєте об'єднання. Це дасть можливість претендувати не тільки на кошти від фінансової децентралізації, а й кошти, які ми передбачаємо на пряму підтримку і об'єднаних територіальних громад в тому числі. Підвищення заробітних плат, приміром, на наступний бюджет вже закладено. Розкажіть нам конкретніше. Ми говорили про реальний стан справ в освіті. Ми говорили про забезпечення, і я говорив про те, який є пріоритет сьогодні для українського уряду, а саме підтримати через збільшення заробітної плати вчителів. Тобто фактичне зростання буде на 30% від того рівня, який сьогодні вчителі отримують. Це буде і біля 1000 гривень і більше. І це означає тільки єдине, що ми беремо за пріоритет зростання заробітної плати українського вчителя. І нехай ніхто на нас не ображається, тому що вчителі фактично навчають абсолютно всіх. І представників і охорони здоров'я, і інших спеціальностей. Тобто ми всі проходимо через школу. І в залежності від того, наскільки якісно ми це пройдемо, цей період в нашому житті, настільки якісно ми можемо будувати своє майбутнє. Тому, але разом із тим, ми підвищуємо соціальні стандарти. З 1 грудня 2016 року на 10% відбудеться збільшення мінімальної пенсії, мінімальної заробітної плати. Ми з 1 січня ще будемо підвищувати соціальні стандарти. І це буде дорівнювати в наступному році ще 10%. Якщо ви мене запитаєте, чи це я цим задоволений? Ні, я цим не задоволений. Але я точно знаю, що це тільки початок наших кроків, які дозволять нам підвищувати рівень життя українських громадян. Але це все має бути пов'язано з реальним розвитком національної економіки. Популізм, все те, що робили раніше, просто друкували на верстаті кошти і віддавали людям, врешті-решт, через короткий період часу нашу країну робила слабшою така політика, а людей біднішими. Тому наше завдання – відновлювати економіку і інвестувати ці кошти в якість життя людей. От про це ми говорили. Говорили про школи, говорили про садочки, говорили про програми навчання, про шкільний автобус, говорили про забезпечення підручниками і багато інших речей. І в тому числі говорили про такі житейські питання, життєві, які стосуються не тільки вчителів, а всіх нас. Прошу вас.
я перепрошую маленьке уточнення. А буде колись у нас, що нижче якоїсь суми не буде отримувати вчитель? Там нижче 2, нижче 3 тисяч. От мінімальна зарплатня. Ну, вона передбачена сьогодні єдиною тарифною сіткою. Там є мінімальна заробітна плата в залежності від розряду, яку може отримувати, менше якої не може отримувати вчитель. Це зараз сьогодні є, працює для будь-якої професії. Прошу вашу запитання. Оля Трачевська, 12. Ви ще про бюджет, ви заявляли про додаткові 6 мільярдів на потреби нацбезпеки та оборони. Які саме напрямки отримують додаткове фінансування і звідки на це буде? Фінансове забезпечення військових, Нацгвардії, прикордонників. А в тому числі я дав доручення міністру фінансів напрацювати зміни до бюджету на цей рік для того, щоб закрити заборгованості, які виникли перед шахтарями українськими. Тобто сьогодні Міністерство фінансів працює над уточненням цих цифр. Відповідно, все те, що стосується безпеки і оборони, ми маємо узгодити з Радою національної безпеки і оборони. Все інше буде внесено в парламент на наступний пленарний тиждень. Прошу ваше запитання. Це питання врегульовано в цьому проєкті бюджету, який ми передаємо на наступний, передали в парламент на 2017 рік. Ми передбачаємо 1,6, трошки більше, ніж 1,6 мільярда гривень на фінансування профтехосвіти через обласні бюджети. Тобто це питання в наступному році буде абсолютно знято з порядку денного. Як проблема? Скажіть, будь ласка, які результати розслідування щодо зриву своєчасного запуску електронного декларування, хто визначений, власне, винним, і коли ви плануєте подати електронну декларацію? Я подам електронну декларацію в встановлений термін законом, це до 31 жовтня 2016 року. Що стосується службового розслідування, ми його робили насправді. Я думаю, що там є організаційна вина всіх. Ці матеріали знаходяться в Національній державній службі, Нацдержслужбі. Але моє завдання було не покарати, моє завдання було їх мобілізувати на старт програми з 1 вересня 2016 року, що і врешті-решт було зроблено. За більш детальну інформацію ви можете звернутися до Нацдержслужби. Будемо завершити, коли я вас запитання. Інтер, Міття Сова Олена, пане прем'єре, вчора Кабмінська особа в державне регулювання цін на 3 місяці на продукти харчування. Вже експерти прогнозують зростання продуктів 3 місяців на 10%. Які у вас прогнози? Я хотів би подивитись в очі цим експертам. Якщо і будуть якісь зростання, це тільки від того, що будуть, можливо, сезонні коливання. Але зараз, як ми знаємо, в тому числі і аналітика показує, що в цей сезон таких великих коливань немає. Для чого використовувалися ці рішення? Вони були затверджені в середині 90-х років, потім були зміни в 7-му році. Аналітика показує, що там, де ці ціни регулюються, вони є вищими, ніж в тих областях, де ціни не регулюються. Я вважаю, що це одна ще була кормушка для корупціонних чиновників, які ходили по мережам і тільки робили те, щоб вимагати з них хабарі. Ми зараз зробили чому як експеримент? Ми 3 місяці хочемо подивитись, проаналізувати. Я переконаний у тому, що ситуація буде абсолютно нормальною. Якщо і будуть коливання, то я просив би не плутати їх з сезонними коливаннями цін. Але ми прибираємо ще одну припону, яка завжди була інструментом тиску на бізнес в роздрібній мережі торгівлі. Тобто приходили, знаходили там 1 гривню більше чи менше і починали їх карати величезними штрафами, величезними санкціями і все інше. Це антикорупційний крок, який, я думаю, буде правильно сприйнятим українським бізнесом. Але якщо вони хтось цим буде зловживати, то в тому то є 3 місяці перехідного періоду. Якщо бізнес зрозуміє, що ми добросовісно підійшли до того, щоб не давати тиснути на бізнес, я думаю, що реакція має бути у бізнесу адекватна. Це буде означати, що вони це сприймуть нормально. Але якщо, не дай Бог, хтось захоче цим зловживати, ну, ми тоді будемо реагувати дуже жорстко. Маленькі уточнення, 112 ваше. Укртрансгаз, чи будуть кадрові висновки? Кадрові висновки чого? В цьому скандалі. Слухайте, це не був скандал, це намагалися цьому дати окрасу скандалу. Це було просто технічне рішення Міністерства економічного розвитку, на яке вони мали право. Єдине, що не було проведено консультацій з різними учасниками цього ринку, я з цим згоден. Але насправді наше завдання зараз – пришвидшити реформу «Нафтогазу». «Нафтогаз» має стати відкритою публічною компанією. Не тільки сам «Нафтогаз», а й «Укртрансгаз», той, який постачає газ на всі території України. Також і «Укргазвидобування», той, який добуває український газ і робить нашу країну енергонезалежними.
Тому ми над цим сьогодні працюємо, тільки пришвидшуємо. Висновок один. Треба пришвидшувати реформу цієї структури, робити її більш публічною, більш відкритою. І це наше завдання. Дякуємо, колеги. Друзі. Дуже дякую, бажаю успіхів. Да, дякую. Thank you.